вечора, ми з України. Зараз буду проводити тестування матеріалу Perle Farb. Це декоративна фарба з ефектом сяйва торгової марки Faidel. В техніці нанесення по підложці з вельвет декору. Це теж декоративна фарба з ефектом оксамиту. Так, що нам потрібно? Так, в мене ось є площина. Вона була загрунтована ґрунтівкою Крилтів Грунт торгової марки Faidel і пофарбована фарбою Inbased Farb в такому кольорі то лі хакі, то лі мурена. Ну, одним словом, що я буду робити далі? Зробив я вільвет декор, наколотив. Ось це вільвет декор, я наколотив у такому олівковому кольорі. І зараз зроблю підкладку ще одну. Тобто ґрунтівка, два шари фарби і шар або два вільвет декора. Потім буде наша Perle Farb. Я не буду вимазати ванночку, беру вільвет, відливаю трішки на зразок, валік з середнім ворсом і просто-напросто зафарбовую всю поверхню. Ну, я думаю, при такому насиченому кольорі хватить і одного разу. Ну, одного шару вільвет декору. Так, закатуємо і чекаємо повного висихання. Тут головне закрити нашу підкладку і не наробити великих напливів. Все. Підсохла підкладка з вільвет декора і приступаємо до нанесення декоративної фарби з ефектом сяйва Perle Farb. Ось який вона має вигляд з такими мікрочастинками, що блистять. Якої техніки буду робити я? Це техніка заключається в слідуючому. Звичайна щітка і покриваємо рівномірним слоєм наш зразок. Рухами хрест-навхрест. Стараємося рівномірно розподіляти оці мікрочастинки, оцей пісочок, що має фарба в своєму составі. Стараємось розподілити його рівномірно по всій поверхні, щоб не було якось видно отаких напливів, а також щоб не було отаких пропусків. Так, наносимо, потім чекаємо 5 хвилин і за допомогою пластикової кільми, ось вона, я буду формувати малюнок. Я це вже таке робив і виглядає дуже-дуже шикарно. Так. Так, все, чекаємо хвилин 5, може трішки більше. По мірі того, як матеріал буде тужавіти, почнуть з'являтися такі, буцімто, пропуски, от тоді можна буде формувати малюнок. Пройшло близько 5 хвилин, беремо кільму чистеньку і просто-напросто крутимо
передньою частинкою. Отакі кружечки. Отакі а-ля оточенто накручуємо. Так, все, чекаємо висихання. Зараз буде зрозуміло, чи потрібно ще його раз приминати, чи досить і так. Пройшло ще хвилин 10. В принципі, оце, що вийшло, уже дуже непогано. Уже он такими воно розводами такі накручене, але я хочу зараз ще раз пригладити, щоб трішки місцями фонив, так би мовити, вельвет. Помив кільму, ну і знову вже такими більш розмашистими рухами. Ось як воно виглядає по-сирому. Будемо чекати висихання. Он місцями вельвет виглядає. Іскриться перлефарба. Ну, цікаво. Цікава техніка. Ось висохло. І як воно виглядає при сонячному світлі. Все блистить, переливається. А ось в іншій техніці це щіточкою робилось. Це як тип Сахара, а це таке а-ля оточенто. Воно не як виглядає. Все, всім дякую, підписуйтесь на канали, на все добре.